Як щодо ручного леопардика у вас вдома? Скажете, небезпечно? Аж ніяк, якщо йдеться про бенгальську кішку. В генах цієї плямистої красуні і справді є хижа кров. Але її характер ідеально домашній. Бенгальська кішка не просто прикрашає собою оселю. Вона наповнює її веселощами та постійним рухом. Відчинити двері шафи, поганятися за іграшкою, увімкнути світло в кімнаті – бенгали завжди знайдуть собі заняття. Та найбільше їхнє щастя – це увага господаря. Незважаючи на хижу зовнішність, бенгали не агресивні і врівноважені. Звісно, якщо не обмежувати їхню свободу. Характер бенгальської кошки состоїть в тому, що вона в одно і то же время і независимая, ну і дуже требує внимания чоловіка. Часто грати з ній, гладити, оказувати любое внимание. Бенгальська кішка підходить активним людям та сім'ям з не дуже маленькими дітьми. Адже хай який вихований ваш улюбленець, дика кров може взяти своє і змусити його випустити кігті. У будь-якому віці бенгали зберігають грайливість та мисливські звички. Вони навіть здатні полювати мишу та, найімовірніше, погребують її з'їсти. Ця порода незлякливих, добре уживається з іншими котами і навіть собаками. Найцінніше в породі, звичайно, забарвлення. Саме заради нього дику азійську леопардову кішку колись схрестили з домашніми породами, такими як абісинська, бірманська, єгипетський мау, американська короткошерста. Окрас бенгальських кошок буває золотистий, серебристий, угольний, голубой і сніжний. Бенгальці народжуються вже з плямами, але незабаром втрачають яскраве забарвлення і стають схожими на звичайних дворових кошенят. Це період так званого фазингу або захисного забарвлення, який триває до 4 місяців. Потім кошеня стає дедалі гарнішим і приблизно у 15 місяців набуває остаточного чіткого забарвлення. Очі бенгальської кішки можуть бути зеленими або жовтими. Дуже люблять воду. Вони спокійно пригають в душ і не бояться, що їм льється вода на голову. Ця порода абсолютно не боїться води, так як звичайні кошки. Бенгальська кішка дуже голосно мурчить і взагалі активно використовує голос для спілкування з людьми. Це може бути і звичайне нявкання, і дивне покрикування. Вони дуже емоціональні і розговорчиві. Для тих, звісно, людей, які люблять іменно общительних животних, це, мабуть, найкраща порода. У період шлюбних ігор ця порода дуже галаслива. Всі звуки і запахи у бенгалів у кілька разів сильніші, ніж у звичайних домашніх котячих у цей період. Причому мітять не тільки коти, але й кішки. Тому, якщо берете тварину не для розведення, а для душі, краще її стерилізувати. Дике походження подарувало бенгальській кішці витривалість та міцний імунітет. Тож і в 14 років улюбленець може почуватися наче молодий. Бенгальські кішки потребують мінімального догляду, адже практично не линяють. Раз на тиждень замість розваги можна вичесати улюбленицю. Купатися вона і сама полізе, якщо захоче. А загалом порода така охайна, що вилизується після кожного контакту з людиною. Бенгальську кішку не потрібно двічі кликати за стіл. Апетит у неї хороший. А от слідкувати за тим, що вона їсть, вкрай необхідно. Генетична порода схильна до захворювань кишечника та шлунка. Бенгальская кошка имеет чувствительную систему пищеварения. Это сказывается на здоровье животного. Оно может быть вялым, терять вес. Все это можно решить с помощью правильного подбора рациона, что и залогом здоровья, а также гарантирует и предупреждает ряд проблем с желудочно-кишечным трактом. Якщо бенгальська кішка припала вам до душі, не забудьте головне про цю породу. Постійно потребує уваги, підходить активним людям, вимагає особистого простору. Високо цінується за унікальне забарвлення, має оригінальний тембр та манеру подавання голосу. Міцний імунітет, чутлива система травлення. Майже не линяє, потребує місця для активного дозвілля. Задля уникнення отруєнь та розладів необхідний професійний збалансований корм.